Усім привіт! Сьогодні дивимось огляд Blackview A85 і забігаючи наперед, хочу сказати, що цей смартфон своїх грошей точно вартує. Ну а чому? Сьогодні і розберемось. Посилання на цю модель на AliExpress буде в описі, можете його там знайти. Також там буде посилання на мій онлайн-магазин, де можна купити захищені смартфони в Україні. Що ж, а тепер розпочнемо з дизайну. Відразу хочеться відмітити, що датчик пропущених сповіщень в смартфоні є. Ну а те, що смартфон виглядає як один із флагманів компанії Xiaomi, ну так скажем, дивний збіг. Дизайн моделі дійсно прикольний. Задня панель у нас із матового скла, воно дуже сильно приємне по відчуттям і воно взагалі не залишає відбитків пальців. В смартфоні присутній роз'єм для навушників. І досить дивно, як для звичайних незахищених смартфонів, бачити кнопку, яку можна налаштувати. Наприклад, зараз по двойному кліку в мене тут стоїть активація ліхтарика. Ну дуже зручно. До речі, сам ліхтарик. Він тут світить досить непогано. Хочу відмітити, що серед бюджетних смартфонів це, напевно, найяскравіший ліхтарик, який мені доводилось бачити. Так, саме цікаве, що я хотів вам розповісти, це блок про залізо цього смартфону. Не те, щоб тут сильно якесь цікаве залізо, але хочеться відразу відмітити, що в цього смартфону дуже непогана якість звучання основного мультимедійного динаміку. Я пропоную прямо зараз його вам і послухати. Далі приємний момент щодо тротлінгу. Ось ви бачите перед собою 30-хвилинний тротлінг-тест, і якщо бачите, оця просадочка, вона була в той момент, коли акумулятор у нас почав розряджатися менше 20%. Можливо, це якось зв'язане, але потім все одно, бачите, він вийшов на нормальну максимальну робочу частоту, процесор мається на увазі. І в цілому, після 30-хвилинного стрес-тесту смартфон не був дуже гарячим, і це плюс. Звичайно ж, він працює на 12-му Android, цей смартфон. Тут є NFC, тут є DocOS 3.0. Хто не знає, це графічна надстройка на операційній системі. Це фірмова фішка Blackview, і тут вона працює непогано. Функціональність, до речі, також дуже-дуже непогана. Є деякі питання з перекладом на українську мову, але не будемо їх приписувати саме до цієї моделі, тому що вони є скрізь, в будь-якого виробника. До речі, якщо ви хочете знайти, де налаштовується кнопка ось ця, то це буде не сильно просто. Треба зайти в пункт от сюди, Gestures and Case, і тут у нас є пункт «Розумний ключ». Ніхто б, напевно, не подумав, що саме тут налаштовується ця кнопка, але вона тут. Чому так? Тому що слово «case» воно може перекладатися як ключ або як кнопка. Тому тут перевели як ключ. Хоча ми могли б написати «розумна кнопка» і зразу було б зрозуміло, що це таке. Що ж до автономності, акумулятор на 4480 мАч і при перегляді відео з YouTube на максимальній яскравості смартфон пропрацює у вас 7 годин, не більше. В принципі, це стандартний показник як для схожих смартфонів, і я вважаю його абсолютно нормальним. Нормальним в порівнянні з конкурентами, а не з топами ринку. А ось щодо зарядки, тут у мене дуже приємні відчуття, тому що вперше компанія Blackview в бюджетний смартфон поклала 18-ваттний блок. І що ж він дає? А він дає те, що з 15 до 90% смартфон у мене зарядився за 1 годину. В смартфоні 8 ГБ оперативної пам'яті, 128 ГБ пам'яті постійної і ще є можливість розширити аж до 14 ГБ оперативну пам'ять. Але ж, звичайно, ці 6 ГБ різниці візьмуться із постійної пам'яті і насправді мало чим вам допоможуть. Просто тут ця фішка є. Що ж стосується продуктивності, то процесор Unisoc T606 я би не назвав одним із самих потужних в цьому сегменті, але по суті це не найслабша модель, яку ви можете зустріти за ці гроші. Я нагадую, що ця модель на старті продажу в районі $110 коштує, тобто це досить бюджетний смартфон, і в цілому своїми задачами він справляється. Це смартфон не для топових ігор, але як бачите, ось такі подібні ігри, як Angry Birds, наприклад, тут граються без питань. Та насправді і в Asphalt 9, і в танки можна пограти, але чомусь Asphalt 9 в мене не захотів повністю сюди інсталюватися. Не розумію, в чому проблема. Якщо ми з вами говоритимемо про дисплей, то це один із основних бонусів цієї моделі. Тому що, по-перше, хочеться відмітити дуже високий рівень яскравості. Якщо ми виставимо на максимум яскравість, то я, наприклад, точно можу сказати, що цей смартфон серед своїх конкурентів має одну із найяскравіших матриць, і це плюс. Діагональ цієї матриці 6,56 дюймів, роздільна здатність Full HD+. І цих параметрів дійсно вистачає.
При тому, що у нас частота оновлення 90 Гц, ви можете самі побачити, наскільки приємно, плавно працює смартфон. Так, інколи фрізи в нього також бувають, але як бачите, знімаючи огляд уже хвилин 15, коли ви якийсь час користуєтесь смартфоном, будь-які фрізи просто кудись зникають. До речі, те, що тут 90 Гц частота оновлення дисплею, це величезний плюс. І наскільки я розумію, наскільки я моніторив зараз ринок, фактично конкурентів немає у цього смартфону, щоб була хоч плюс-мінус така ж матриця за $100. Просто нема. Тобто, якщо говорити про передачу кольору, про насиченість картинки, про кути огляду, з цим проблем немає. Тобто ця матриця мені дуже сподобалась і дуже приємно дивитись відео, працювати, ніяких проблем. Дуже крута. Що ж, звичайно ж, основною із маркетингових фішок цього смартфону являлась камера. Камера з роздільною здатністю 50 мегапікселів. То що ж по факту вона може? Давайте зразу скажу, що ніякі снімки в роздільній здатності 50 мегапікселів я для тесту не робив. Все, що ви на прикладах побачите, це 12 мегапікселів. Тому що для того, щоб робити 50 мегапікселів, потрібно знімати як мінімум літом, коли сонце, коли досить багато світла, тому що 50 мегапікселів в таких смартфонах активувати взагалі немає ніякого сенсу, коли у вас на дворі вже тиждень підряд туман. У нас є можливість знімати широкий кут, як бачите. Звичайна камера. Щоб активувати режим 50 мегапікселів, йдемо в режим більше і його тут знаходимо. Є режим макро, є режим панорама, портретний режим також присутній. А ось такий у нас переклад режиму фото, як ви бачите. Тут немає стабілізації, тут немає ніяких таких приколів, які є в більш дорогих смартфонів, але це Blackview, і тут вони дійсно постаралися зробити камеру максимально крутою за свої гроші. Давайте зараз подивимось приклади фото та відео, ну і в принципі ви все побачите самі. Коли на дворі отаке, не дуже хочеться якісь приклади фото чи відео знімати, тому давайте обійдемося тим, що є. Спершу ми зробимо з вами проходочку, подивимось, яка у нас стабілізація, але її тут немає в налаштуваннях, тому я думаю, тут навіть і дивитись немає на що. Що ми можемо зняти? Ми можемо зняти якийсь предмет, наприклад, велик. Ну, а ви вже якість оцінюйте, а також швидкість фокусування. Фокусування у нас середнє по швидкості, не надто швидке. Що ж, це був Blackview A85, який є не супербюджетним, але бюджетним смартфоном, який на розпродажу на Black Friday був за $105 доступний для покупки в Україні. Мається на увазі з AliExpress. Цей смартфон на ці гроші повністю все відпрацьовує. Тут є все. Достатньо потужності, крутий дисплей і непогана камера. Ну а дизайн, я думаю, ви також зацінили. До речі, забув сказати, це колір називається Deep Sea Blue. Тобто це такий морський синій колір. Є ще смартфони в білому кольорі, а також в чорному. Якщо вам сподобався, пишіть обов'язково ваш коментар. Мені, наприклад, цей смартфон дійсно сподобався за свої гроші. Ну а в мене на цьому все. Дякую за перегляд і всім до нових відео.